що головне саме зараз? Давай пішли дивитися, що там побачимо. От що ж зараз найголовніше, от де ми зараз потрібні, те, що ми потрібні от зараз прям зробити, тому що дуже всього багато. От пусть воно зараз от вийде на перший план, і ми з цим розберемося. Все. Ну, давай. Вікторія, в ефірному просторі. Угу. Так. Що ти бачиш? Я бачу якась сутність, ніби як великий патлатий такий, тобто енергія, з одним оком, як циклоп. Тягне щось із сектору інтерферентів. Щось таке біле тягне, як мішок якийсь. А в тому мішку щось там є всередині. І він підключений. У нього там, де піндер, підключка ось так іде, як такий провід, сектор інтерферентів. Я йому наказую говорити, хто він. Він має людське серце. Наказуємо відповідати, хто він такий. У нього з'являється шляпа на голові. Ментально він пересувається в сектор магії. Чітко щитується людське серце в цій програмі, чи що це таке. А шляпа така, як фокусника, знаєш, де зайців там ховають, витягають. І вона так закрутилася. Я сказала стоп і закрила його в таку прямокутну штуку, скляну. Вікторія, наказуємо відповідати, хто він такий. Він чомусь пише цельнозор, але англійськими буквами. На цьому склі, що я його закрила, він буквально царапає, шкребе. Пише англійськими літерами. Цельнозор. Вікторія, а що це за людське серце? Його побачив. Ну, воно таке червоне буквально і б'ється, як людське серце, а все решта таке, як дим такий чорний. А кому людське належить серце? Воно зчитується чомусь як дияволу. А чому воно людське? Бо я чую, бо він прототип диявола. Вживлений в людську подобу. І оце йде слово капуцин. Що це означає? Дефолт. І деградація. Чого дефолт і деградація? Я чую суспільство. І я бачу, як ламається, я чую суспільний лад. І він ось так із середини весь як чорні такі підпорки різні, знаєш, як будують будівництво, і там такі ліса, чи як вони називаються. То щось таке, ось такі от чорні штуки, і воно ламається. Ну, я чую деградація суспільства. А як саме він це робить?
чому ламається суспільство? Якими інструментами, що саме вони роблять, чи ламається суспільство? На Я фізиці або бачу, в ефірному що просторі? так, в ефірному плані це виглядає, що він бере ось це серце, воно як із м'яса зроблено, як людське. І він його штампує, і ось так тух-тух-тух, і дублює на багато менших таких сердець. Я чую, що малює навколо себе егрегоріальні структури диявольської секти. Мгм. І що він з цими серцями маленькими? Як ці серця отримують інші люди? Яким чином? Я бачу, як він бере ось там, де голова зверху, над головою, і так як лезом розрізає аж до ніг. І ось так розкриває. І я чую капуцинове око, Що це означає? деградація. І я бачу, що всередині, в органах цих людей знаходяться такі, як очі, і воно щитується, як антисвіт спостерігає. І в органах в тілі в людському ось ці очі. І я бачу, як одне із цих очей в душу, там, де душа, в серці, просто вкладає, і воно так хлоп, закриває, дуже щільно закриває, як сейф. Тобто спершу відкрив, вклав ці очі по всьому тілу, в душу, в серце. А серце – це початок любові. В серці інструкція, я чую, інструкція до виживання або кони життя. А вони їх визбирують. Ось так от, прямо буквально виглядає ніби в живе серце, ось такою лапою. Біла, гіпнотична, це гіпноз із сектора інтерферентів. Такою лапою, нібито вона в білій медичній перчатці. Так ось залазить і так чавкає там кров. Я чую, що краде коне життя. А замість цього вкладається ось це око. Чую око магнетизму. Вікторія, а що відбувається на фізиці? Що ці люди роблять, що цінозор це може зробити з ними? Я бачу, що вони сидять біля екранів, нібито у них немає ніг. Як щитуються як кочеришки. Ну, оця поза лотосу, так, вона спеціально так зроблена, щоб роз'єднати енергосферу людську. І ось ці люди сидять, і я бачу, вони всі правою рукою щось пишуть, якісь чорні такі каракулі пишуть. Я чую контракти любові до диявола. Вони підписують контракти. І що з ними становиться після того, як вони підписують контракти, після того, як цю заміну в серці роблять? Що відбувається з людьми в ефірному плані, на фізиці? Як це на них впливає? Так, по черзі давай. На ефірному плані як впливає цей контракт? Вони уходять. Я бачу, як ця рука ось так чавкає в серці, ніби кров витискує. І ця кров так стікає в сектор інтерферентів, щитується жива. Жива душа, тобто енергія живої душі, життя, воно стікає в сектор інтерферентів, і там
такий, як чан великий стоїть, такий іде образ, і хтось стоїть, і так як юшку пробує, п'є це. А хто там стоїть, Вікторія, наказано проявитися? Так, раптово він став маленький і кудись так якби впав в якесь провалля. Зараз я подивлюсь, наказую йому. Він з якимись крильцями такими, як прозорі, щось тримає так, дивно виглядає як якийсь лицар, так, чи з таким капюшоном на голові, якийсь дивний одяг, якісь ці лати на ньому, і ноги такі, як в панчохах білих, і щось він ось так колотить. Зараз я Вікторія, подивлюсь. наказує йому відповідати, хто він такий. Знову звучить головний капуцин світу. Що він робить? А він робить мережево. Використовуючи цю енергію. Так, він робить таке, як синаптичні зв'язки енергетичного простору Всесвіту, по яким ось ці душі стікають ніби вниз. Він їх збирає як росу, утилізує, я чую. З якою метою? Я бачу, що ці душі йдуть на утилізацію. Вони зникають, там є такий лабіринт. Я чую безуму. Ну, безумія, так, по-російськи. Лабіринт безуму, я так чую. І там як таке тонесенький іде образ, як оце в Новому Заповіті написано, що про вушко голки. І там такий отвір, куди буквально дуже важко пройти, але в ту сторону. Не сюди, а туди. І я бачу, що там проходить трансформація, зникає. Я чую, що зникає душа з лиця землі, вона стирається, її не існує. Тобто ця душа перестає існувати. А енергія якась, зараз я подивлюсь, що це за енергія, вона якось так проходить, як квантовий такий скачок, там, в тому нижньому просторі. І я чую, що вона оживляє, ця енергія оживляє мертвяків. І я бачу, що ця енергія цих людей оживляє якихось сутностей, які подібні на скелети в такому розібраному вигляді. І тут вони починають збиратися докупи. Щитується легіон. Я чую легіон, якісь воїни. А виглядають, ти тут? А виглядають вони всі як якісь потвори сірого кольору, нібито вони із дерева такі зроблені, з старого трухлявого дерева, як такі кучеришки. О, знову ці кучеришки, мені слово йде. Зараз я наказую їм відповідати, хто вони. Вони очі світяться. Вони демони. Я чую, що вони померлі душі світла. Вони від'єднані, вони повністю від'єднані від, я чую, від комфорту світла, від акту творіння. І вони знаходяться так, як в темряві, пітьма.
Вікторія, а для чого їх готують? Для чого їх питають цією енергією? Ось цих воїнів, так званих, Да, вони, да, скелет. вони звуться також воїни світла. Оці демони називаються ще воїни світла, а я хочу побачити теж їхнє світло. А вони, іде інформація, що вони пам'ятають, що вони світло, і вони рвуться до світла, бо їхня генетична пам'ять так якби веде їх, вони не хочуть помирати, бо в них закодоване життя, але по конам Всесвіту вони зобов'язані загинути, померти на віки вічні. Я чую, що вони міняють самознищення. Вони йдуть по шляху самознищення, бо карму ніхто не відміняв, і вони були усвідомлені конів Всесвіту, вони їх усвідомлювали і обрали свідомо піти по шляху деградації. Тому їхня смерть це наслідок їхнього рішення. Але вони не хочуть це прийняти, вони не хочуть виконувати свою карму. І вони таким чином заманюють, я чую, потоплені душі, потоплені в крові. Оце вони там ті душі, які дозволили проникнути в святеє святих до своєї душі, і оце вони там руками чавкають. І вони перекидають цю карму на адептів, я так і чую, адептів церкви Цельнозор. А чому церкви? Чому церква? Я чую, що церква – це старослов'янське слово, яке означає сходка, зійтися. Група людей, яка зійшлася, напевно, так перших християн називали. Ось вони збираються і так чолом б'ються об цей дерев'яний хрест. Тепер зрозуміло, чому ці тварі вони зчитуються ось із такого трухлявого сірого дерева, тому що в основі їхнього світогляду я чую рабська психологія, рабовласницька. І ось цей хрест – це прив'язка до рабовласника. А хто ж є рабовласником? Я чую утікач. Хтось тікає постійно. Так якби з мішком, щось награбав і тікає. Знову його ти теж бачила з самого початку? Я бачу, що це якась інша сутність. Вона теж подібна на такого фею-метелика, чоловічої статі. Я наказую йому казати, хто він. Так, наказую казати, хто він такий. Хто ж це такий? Виглядає як скелет, білий такий, прозорі крила, як ельф. Я чую, що це сутність сумасброду. Це програма. Що він робить, я бачу, як він переливає, так якби з пустого в порожнє, з однієї ємкості таку чорну енергію. Це програма або дух, іншими словами. Я чую ось це слово сумасброд. Сумасброд, тобто сумувати, і воно якось як переливає
цю чорну енергію із сектора інтерферентів в сектор магії, тобто із сектора духів до сектору людей. Для чого він це робить? Я бачу, що в головах у людей, куди він оце виливає, знаходиться як таке коло, і від цього кола такі догори йдуть як палички, на яких такі кульки чорні. Я чую, це культ свавілля. Тобто це божевілля, це програми божевілля. Я не знаю, чи нам потрібно в цьому коперсатися. Давай повернемося в ту сутність, що ти саме перше побачила, яке Так, я тягнув бачу. мішок Так, я сектора бачу його. інтерферентів. Давай подивимось, що це за мішок, що в ньому знаходиться. Там у нього щось таке, так якби металічне торохтить. А я дивлюся, а це танки. Я чую військова зброя. І біжать. Біжать. Люди біжать. Такі біжать, знаєш, як оце із фільмів про Другу світову війну. Біжать і кричать «Ура!». Він витягує ці енергії із сектору інтерферентів. В секторі інтерферентів, хто знаходиться в секторі? Так, а кого ми розглядуємо? Це ми Цельнозора розглядуємо. А яке він відношення має до, я скажем так, до психічно-інформаційного поля України? Так, наказано відповідати, яке відношення він має до України. Ось я бачу, знову з'являється ось цей скляний чоловічок, як прозорий такий з крильцями, як фей такий. Тобто феї, вони символізують творців, які працюють, образно кажучи, на чужих городах. Тобто носять, живуть один день, як метелик, тобто одним днем, не задумуючись над життям своєї душі, тому вони ось так виглядають, як ці феї такі. І я бачу, що... Яке питання було? Десь я полетіла вже. Вікторія, а що інформацію ми маємо сьогодні це розглядати? Чи нас від чогось відволікають? Я чую, що у нас немає цілі. Тоді від'єднайся від цього всього. Так, я від'єднуюсь. І на рахунок 3, так, піднімайся самогору. Так, піднімаюся. Да, очищай цей простір від цього чужорідного. І на рахунок 3 знайди в ефірному просторі ефірне тіло Володимира Зеленського. 1, 2, 3. Зеленський. Так, я його бачу. Він так стоїть міцно на ногах в енергосфері. Енергосфера міцна, шароподібна, але щось йому заважає ось тут. Ось тут. Зараз я считаю його ефірне ДНК. Считай. Він щитується король нації. Чомусь іде король. Король нації. Тепер запитаю у нього дозвіл попрацювати з ним для нього. Він каже, що він мене знає. Цікаво, звідки. Чи дає він згоду? Він каже, що дає згоду і показує, що в нього є програма, як нібито зв'язані руки. Вони знаходяться ось тут, десь ось так. Така програма, нібито, бачу, якісь руки зв'язані. І тягнеться це в сектор
магії, а в секторі магії якийсь там чаклун з таким, як це називається, такий, шапочка така гостра, відьомська, але це чоловічої статі. Я наказую відповідати цьому магу, хто він такий. А він чомусь каже, що він чайник. Наказуємо відповідати правдиву інформацію, хто він такий. От він пише знову англійськими буквами, букву Z пише, пише цельнозор, але букву Z англійську пише. Наказуємо відповідати, що він робить у просторі Зеленського. Він каже, що він йому не дає дихати. І бачу, що в ефірному плані він нібито схопив, тобто він так би візуалізує між ним і Зеленським такий якийсь простір, я чую, подвійного бачення. І в тому просторі, я не знаю, зараз подивлюся, бачу, що це такий простір дивний. Зараз я подивлюся. Він ось так, де ось стоїть цей цельнозор, Ілля, так? Зі своїм егрегором. Це як злилося все в одне. Тобто він зі своїм егрегором, своїми поплічниками злився і створив одне ціле. І від нього йде така, як чорний шланг, і тут така, як гумова, така якась надута ємкість, ніби шарик такий, кульку повітряну надули, а потім так сплюснули. Це щитується подвійний стандарт, подвійна норма. І бачу, що підключка йде в сектор інтерферентів. Теж з однієї сторони до нього, так якби до цього ока його, а з другої сторони йде в сектор інтерферентів. Чую подвійне бачення. Я бачу, що він не зчитує з енергопростору інформацію, тому що я чую, що він відключений. Йому просто ось ця підключка, тобто він бачить, так як бачать, візуалізують візуалізатори. Тобто люди, які не мають телепатичних здібностей, то вони ніби створюють такий екран, який перед ними є, в якому розігруються якісь ці сцени. Ну, робота їхнього власного мозку. Тобто він візуалізатор, він не має телепатичних здібностей. Для того йому і Мона була потрібна. Але Мона теж не бачить уже нічого. І просто транслюють, так само, як і йому. Ось вона нижче нього. Вона у нього на рівні колін. Лежить, як русалка. Хвіст тягнеться в сектор інтерферентів. І в неї там, де око, ніби третє око, але двох інших нема, тому її фізичні очі закриваються, тому що виробляється уже, я чую, потвора. Ось такий об'єкт, ну, він знаходиться ось тут. Ось такий об'єкт, який має підключку в сектор інтерферентів, там такий спрут, і я чую, що він дублює інформацію з нижніх світів. І у Мони таке саме, і у нього. І я бачу всі ці люди, які наросли на нього. Вони ось так, якби таку купу у вигляді такого, ніби як піраміди якоїсь кривої. І оці всі люди, їх уже немає. Одні серця їхні червоні, м'ясні такі, отак вони накидані на купу, а їхні тіла виглядають як прозорі такі. Тобто вони вже не живі, вони мертві. І у них усіх, оце як у комара такий хобот, так? То у них такі хоботи із третього ока,
а в їхні власні очі ніби закриваються. І ось таке у них бачення, власне бачення. Тобто транслюють їм, я чую якесь бекання. Хтось там бекає. З нижніх світів, да, їм Так, передають. а там все А що це, клокоче. Там що це за якісь спрут? Яка його сутність? той спрут, ось я бачу ті його кінцівки. Він знаходиться там всередині, і там якесь сяйво всередині. Я чую Що душа це нації. Вона знаходиться в секторі інтерферентів в цьому егрегорі. А Мгм. що це за егрегор? Да, що це за егрегор? Як гора така, знаєш, о, та це піндер той. І він складається із душ цих людей, які працюють на диявола, застосовуючи цю магію чорну, викликання тих духів, помічників, символів, оце все. І Що, свою власне? божественну силу вони віддають, і їхня божественна сила працює як, я чую, як динаміт. Воно сяє там всередині, в антисвіті сяє, а їхню цю енергію одягають оці демони, як одяг надягають на себе. Тобто вони, ось ці душі, я чую, перевтілюються. Тобто вони віддають свої душі для того, щоб втілювалися ці демони. І я бачу, ясно. Ось Сталін одягає свій мундир, і він стає Ільєю, я чую, Ілля Мамаєв. Він, тому що ті люди, яких він вбивав, вони настільки були зашугані, настільки перелякані і замучені його терором, що вони переключилися, тобто вони дозволили їх переключити. І замість ненависті до ворога у них з'явилася любов. Оце символ цього, синдром, як же ж воно звучить по-психологічному? Що людина любить ворога. Насильника. Вікторія, а повернись до сяйва, душа нації, ти сказала в цьому егрегорі. Так, вона знаходиться ось як в пітьмі, ось так переплутана. І там дуже багато людей, божественні душі, але вони так якби запутані в таких чорних, такі якісь як зміїні, як ніби змії, якісь, але то не живе, то магія така. А як ці душі потрапили в цю гру? Ну, я чую, це знову я чую, терор. І я бачу, що війни, і терор, і голодомори, і це все було створене для того, щоб заточити душу народу, душу нації, бо людина тілом не може довго терпіти страждання, і тоді психіка ламається, і тоді замість відпору людина починає любити ворога. Того, кого треба вбити, вона починає любити. Стокгольмський синдром, ось прозвучало. Стокгольмський синдром. Тобто це завдяки цьому, ось тепер зрозуміло, чому Путін, Сталін, Ленін, всі вони витягували, викручували